Доброго ранку, з вами Андрій Паньків, вітаю вас. До 90-ї річниці створення організації українських націоналістів в Івано-Франківську у ці вихідні заплановано ряд заходів. Зокрема, сьогодні о 12-й годині на Вічовому Майдані проведуть акції «Українські національні герої». Докладніше розповідає голова обласної організації українських націоналістів Микола Сулятицький. В Центрі патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери в 16:00 розпочнеться презентація книги «Осяяні вічністю». Це про унійців, які загинули від рук фашистів в 43-му році. Тут відомо, у нас є пам'ятник тут біля нашої обласної філармонії. На другий день, неділя, 15:00, 3 лютого, в Центрі Івано-Франківська «Вічовий Майдан». Так само ми плануємо організувати такий захід для громадськості «Повстанська кухня». В івано-франківських тролейбусах від сьогодні можливо буде розплатитися банківською карткою чи будь-яким пристроєм, де є функція безконтактних платежів. Вчора в міському депо комунального підприємства «Електроавтотранс» тестували нову систему. Була там Оксана Василик. Тролейбус, який представили журналістам, був у неробочому стані. Тому спочатку неможливо було зайти всередину. Директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голутяк показує термінал, з яким ходитиме контролер. Якщо зараз світло появиться, то ми покажемо ще роботу стаціонарних. Ну, там стаціонарні стоять. Як воно буде відбуватися? Валідатор, який встановлять в комунальному транспорті, показують у приміщенні міського депо. Буде юзер сторі виглядати. Пасажир заходить, прикладає до валідатора, зелена галочка, оплачено. В Житомирі, в Тернополі такі валідатори теж є, але вони друкують квиток і вони теж будуть переходити на систему саме оптимізовану, тому що друкувати квиток, коли є закон про електронний квиток, це зайві витрати. Це дозволить нам, скажімо, десь оптимізовувати власні витрати, які не відчуватиме пасажир. Квиток буде друкуватися лише у водія. Користуватися з 1 лютого зможуть користувачі тролейбусів, манів. В подальшому ми будемо додавати кількість тої техніки, яка буде обладнана валідаторами. І відповідно ми зможемо розширювати мережу тих транспортних засобів, де ця послуга буде надаватися. Оплатити за проїзд можливо буде будь-якою банківською карткою. Пізніше журналістам показали робочий валідатор у салоні тролейбуса. Відбувається так, я заходжу у тролейбус, навіть якщо хитає, якщо не хитає, тобто це все було не фікція, це відбувається безпосередньо у борту, тобто прикладається банківська карта до валідатора і відбувається списання. Я бачу, що 2 гривні з мене списало. Буде бачити всі ваші поїздки, які ви створили за допомогою банківської карти, а також і згодом проїзного, який буде впроваджено. Оксана Василик, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». Урочиста академія з нагоди 90-ї річниці організації українських націоналістів відбулась в Івано-Франківську вчора. На ній побувала і наша Галина Марійчин, вона розповість детальніше. Батько Ірини Форостян був ув'язаний за участь в організації українських націоналістів. На превеликий жаль, батько не дуже розповідав нам, ми були маленькі. Я розумію, чому. Це були тяжкі часи, і вони старалися уберегти нас, діток, від тих небезпек, які вони пережили. Але багато чого ми дізналися не прямим таким оповіданням, а через його відношення до життя, до тих структур, які диктували умови життя. За словами керівника Івано-Франківського обласного осередку Всеукраїнської організації «Пам'ять нації» Лева Давибіда, позиція теперішніх націоналістів, як і 90 років тому, є незмінною. Так і сьогодні, з сьогоднішнього дня, українські націоналісти стають в перші лави оборонців нашої незалежності. Чимало добровольців, які пішли на українсько-російську війну, були саме представниками націоналістичного руху. І, власне, в такі важкі моменти для нас завжди знаходиться місце для справжніх героїв. Колись це був Коновалець, Бандера, Шухевич. Зараз виростає нове покоління нових героїв, готових взяти на себе відповідальність, взяти руки зброю і боронити наші землі. Директор музею визвольних змагань Ярослав Куричук каже, що мета сьогоднішньої академії – згадати тих, хто 90 років тому стояв біля витоків націоналістичного руху. Свого часу організація українських націоналістів відіграла величезну колосальну роль
у боротьбі за створення української незалежності, взявши на себе не тільки як організація політичну боротьбу, пропагандивну боротьбу, але також виступила засновником Української повстанської армії у 1942 році, що відповідно, які вели боротьбу протягом багатьох років за створення української державності. І в сьогоденні, коли ми вже маємо українську державність, ми повинні віддати належне тим постатям, які віддали все, в тому числі найбільшу свою цінність – це людське життя. Олена Марійчук, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Наразі у мене все. В студії був Андрій Паньків. Наступний випуск новин вийде о 8 годині. А наразі надалі в ефірі «Карпатський ранок». Залишайтеся з нами.